Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі History Study with Олег Гомельський. Сьогодні я хотів би поговорити про персону Степана Бандери. Опінії, які висловлюють науковці, і факти, які супроводжують Степана Бандеру. Лідер українського руху за національну незалежність прожив досить коротке життя, провівши під арештом і в ув'язненні сумарно більше 9 років. У 1959 році, 51-му році життя, його було вбито радянським кілером Богданом Сташинським у Мюнхені. З того часу пішло понад 60 років, але ім'я Степана Бандери досі хвилює уми істориків, політологів, філософів та письменників. Його постать змушує політиків і пропагандистів невпинно працювати, знов і знов згадуючи його та його діяльність. Коли я писав книгу про єврейсько-українські відносини, то зміг розглянути і з'ясувати факти про цього національного лідера. Написавши про нього порівняно невеликий за обсягом, на відміну, скажімо, від матеріалів стосовно Симона Петлюри та Ярослава Стецька, але досить ємний матеріал, супроводивши його як архівними документами, так і прикладами радянських пропагандистських кліше. Нещодавні публікації та інтерв'ю істориків Росолинського, Ліби, Грицака, Зайцева, Солоніна, не кажучи вже про балакунів на кшталт Гойзмана чи Шендеровича, змусили мене написати цю статтю і зробити такий матеріал. Я відокремив правду від брехні, а людину від символу. Для початку я хочу навести цитати з роботи Степана Бандери. Прагнення волі і правди, почуття справедливості і високий ідеалізм були і назавжди залишились основними принципами українського народу і української людини, головними кермуючими силами українського буття і української духовності. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів. Він боровся і бореться за правду і справедливість. Ми хочемо жити у згоді і взаємному шануванні з усіма народами доброї волі. Такі самі права визнаємо за іншими народами, і за якими боремося для себе. Не хочемо бути ані об'єктом, ані причиною поневолення та несправедливості. Ми боремося активно за волю і правду не тільки тому, що їх потребуємо для себе, але й передусім тому, що Бог дав людям ці скарби і такі закони, а основою нашої волі є йти за волею Божою. Такі ідейно-моральні засади не допустять ніколи до того, щоб Україна була спільницею Москви в її протинародному загарбницькому імперіалізмі. А тепер я хочу розглянути декілька висловлювань. Наприклад, наведу висловлювання Ярослава Грицака після опублікування його інтерв'ю в газеті «Le Monde». Він написав статтю для інтернет-видання «Історична правда». Зараз я хочу навести невеличкий уривок. Я казав, що навіть діяльність самого Володимира В'ятровича на посаді директора Інституту історичної пам'яті не змінила багато у цьому відношенні. Він і його колеги пробували створити позитивний образ бандерівського руху, який нібито не причетний до вбивства поляків та євреїв. Але їхня діяльність мало що змінила. Ніхто з українців, хто говорить про Бандеру, не має наміру вбивати поляків чи євреїв. Хоча у польській, німецькій та єврейській історичній пам'яті Бандера фігурує саме як людина, причетна до вбивств поляків та євреїв. Щодо участі Бандери у вбивствах поляків та євреїв, я повторив свою традиційну відповідь. Його звинувачують у злочинах, яких він не робив, і приписують йому подвиги, до яких він не має відношення. До того ж, треба брати до уваги, що молодий Бандера був мовчазним лідером, був людиною діло, а не слово. Тому ми не знаємо достеменно, яке було б його тодішнє ставлення до євреїв та поляків. Так само не можемо сказати, що він би робив, якби в часі війни був на волі. Немає сумніву, що бандерівці вбивали поляків та євреїв. Невиясненим є питання, чи і наскільки Бандера був причетний до створення бандерівської української повстанської армії. Кінець цитати. Добре. Виходячи з цих слів, ми можемо зробити висновок, що на думку історика Грицака,
Бандерівці, безумовно, причетні до вбивств євреїв і поляків, хоч сам Бандера в цих вбивствах не брав участі. Але Грицак не впевнений, яким було б особисте ставлення голови ОУН до євреїв і поляків. І як себе повів би Бандера, якби він не опинився під арештом під час війни. Історику Грицаку також незрозуміло, чи був Бандера причетний до створення Бандерівської УПА. Чи то Грицак поспішав із написанням виправдання, чи то був не в настрої, але за зигзагами його слів дуже важко встежити. І виникають чинні питання. Чи вивчав він взагалі документи другого з'їзду УНБ квітня 1941 року? І як він, власне, уявляє собі участь Бандери у створенні УПА, коли сам Степан Бандера перебував в цей самий час у концтаборі Заксенхаузен? Відповідь на ці питання дав у своїй статті Грицаку згаданий вище Володимир В'ятрович. Дивно чути таку впевнену заяву від того, хто ніколи як дослідник не займався ані реальним Бандерою, ані очолюваним ним рухом. Зрештою, він сам у статті для «Історичної правди» щодо ключових моментів історії цього руху часто повторює «не вияснено». Справді, у біографії Бандери ще багато недосліджених моментів. І професор Грицак не поспішає долучатися до істориків, які роботою з архівними матеріалами намагаються зменшити кількість таких білих плям. Вартий уваги рідкісний випадок апелювання Грицаком до першоджерела. Але наскільки особисте ставлення однієї повстанки зв'язкової може демонструвати ставлення до Бандери керівництва УПА? Гаряча дискусія довкола публікації викликала бажання декого з українців створити товариство захисту Грицака, бо він кілька днів мовчав, не втручаючись у дискусію. Втім, не захисту обріханого польською, німецькою, совєтською, російською пропагандою Бандери, який мовчить ще з 1959 року і вже нічого сам за себе не скаже. Кінець цитати. Міжнародний оглядач Юхім Фінштейн у своїй колонці на Радіо Свобода теж торкнувся цієї теми і написав: філософами помічено, що справжнім виразником суті українства був не самозабутній Степан Бандера, не академік УПНСТ Михайло Грушевський, ватажок Центральної Ради, не жвавий журналюга Симон Петлюра, і, звичайно ж, не отаман Босяцький, гетьман Павло Скоропадський, який насправді був родовитим шляхтичем, а не босяком. А був Нестор Махно, самовиучень широкого профілю та переконаний автономіст, стихійний анархіст, що практикує, першопрохідник ідеї про мережеву самоорганізацію суспільства. Саме він став виразником українського духу, який одні розуміють як стихію козацької вольниці, не випадково знати народився він у селі Гуляйполі, а інші як втілення невикоріненої волелюбності. Кінець цитати. Ну що ж, вказаних Юхимом Фінштейном лідерів українців у ХХ столітті Бандера, Грушевський, Петлюра, Скоропадський, Махно я вивчав досить детально. Особливо, звичайно, Симона Петлюру та Степана Бандеру. Я розумію, що жвавим журналюгою назвати Петлюру здатна була лише людина, яка дуже поверхово знає про Петлюру, його мислення, його політичну стратегію і його дії. Щодо Нестора Махна, то за ним пішло набагато менше людей, ніж за УНР Петлюри та природно за ОУН-Б. Саме тому в Парижі було вбито не Махна, а Петлюру, а в Мюнхені, відповідно, Бандеру. Дух українського бунтарства тоді висловлював певною мірою саме Бандера. Я вже не знаю, з іронією чи без, названий Фінштейном самозабутнім. Українці дуже гарно знають, що таке дисципліна. Вони просто не вважають своїх командирів та керівників господарями, богами та царями, на відміну від своїх північних сусідів. Звідси і повалення Скоропадського, і розкол в ОУН,
і Революція Гідності. Та й взагалі президент Зеленський, незважаючи на увагу всього світу, лише черговий кризис-менеджер в Україні. Йдемо далі. Історик Олександр Зайцев в інтерв'ю про українській ізраїльській радіостанції «Краще радіо» висловив думку про те, що Бандера не становив небезпеки для СРСР. Тому незрозуміло, навіщо він був вбитий у Західній Німеччині в 1959 році. Цікава також думка філософа Олексія Панича про питання історії та історичну пам'ять. Третій пункт. Західні ліволіберальні історики на кшталт Джона Пола Хімки, Пера Андерса Рудлінга чи Гжегожа Росолінські-Лібе припускаються некоректного і маніпулятивного змішування контекстів, коли намагаються накинути своє бачення Бандери, ОУН і УПА в контексті критичної історії європейських праворадикальних рухів сьогоднішнім українцям, які саме зараз, як ніколи раніше, потребують постаті Бандери в контексті української національної монументальної історії. І пункт четвертий. Але й українським історикам було б марно очікувати, західна публіка, не кажучи вже про цих професійних істориків-антифашистів у лапках, масово прийме панівний український погляд на Бандеру. Кінець цитати. На мій погляд, головне питання стоїть в тому, чи варто українцям соромитись Степана Бандеру та його дій. Для того, щоб відповісти на це питання, для початку давайте розглянемо найпоширеніші судження стосовно очільника УНБ Степана Бандери. Отже, по-перше, Степан Бандера не був теоретиком. Він безграмотний селюк, рагуль і так далі. Це твердження, що я зустрічаю дуже часто. Можу сказати, що це повне повторення радянського пропагандистського наративу про те, що українці – це безграмотна селянська формація, хоч пісні у них і добрі. Власне, подібний зневажливий наратив і досі існує щодо інших народів колишнього СРСР. Степан Бандера, так, він не був філософом, але за освітою. Він був практиком, який пожвавив діяльність українських націоналістів. Однак це не є ознакою, що він не займався взагалі питаннями ідеології та стратегії очолюваного ним руху. Безграмотним син посла у парламенті Західноукраїнської Народної Республіки, племінник та онук священників не був, де і бути не міг. Бо зростав він в атмосфері українського національного відродження. Він успішно закінчив гімназію і прагнув здобути освіту агроному. Але проте політичні обставини, до речі, ставлення до етнічних українців у Польщі, завадили йому здобути вищу освіту у господарській академії. Його не допустили до захисту диплома в Національному університеті Львівська політехніка. Хоча він і закінчив повний курс навчання. Степан Бандера мав дуже коротке творче життя. Протягом довгих років у концтаборах та тюремних карцерах йому було заборонено писати. Він міг тільки розмірковувати у постійній невпевненості, чи зможуть колись його думки та ідеї, концепції та плани здійснитись. Друге твердження. Бандера, мовляв, вбивав поляків. Ці звинувачення ґрунтуються на тому, що Бандера був засуджений у Польщі до смертної кари за участю в підготовці та керівництві вбивства Перацького, міністра внутрішніх справ Польщі, під керівництвом якого були проведені так звані акції пацифікації, тобто насильницькі дії поліції та армії проти цивільних осіб українського населення Польської Республіки. Степана Бандеру заарештували за день до вбивства і засудили до смертної кари, яка потім була замінена на довічне ув'язнення. Початок Другої світової війни перервав ув'язнення Бандери у Польщі, але вже в липні 1941 року його було заарештовано нацистами за проголошення незалежності України. Тобто єдиним поляком, до вбивства якого причетний Бандера, була людина, відповідальна за акти насильства над громадським населенням українського етнічного походження Польщі.
Цікавими та дуже показовими у багатьох відношеннях є політичні постанови Другого з'їзду ОУНБ, який відбувся у квітні 1941 року в Кракові. Зокрема, пункт 16. Ліквідація антиукраїнських акцій з боку поляків є попередньою умовою нормалізації взаємин між українською та польською нацією. Дуже показова цитата. Добре, йдемо далі. Третє твердження. Бандера вбивав євреїв. Згідно з розсекреченими документами ЦРУ США, Степан Бандера до Шоа, як і до інших злочинів нацистів, не мав жодного відношення. Це може здатися смішним, але російськомовні так звані бандерофоби, дізнавшись, що Бандера перебував під арештом у нацистів з липня 1941 по осінь 1944, висувають такий постулат, що нібито нацисти випускали Бандеру з концтабору ночами, щоб він виходив та вбивав євреїв. Тут без коментарів. Я можу сказати, що жодних наказів на вбивство євреїв Степан Бандера не давав. І погромів не організовував. Доказів протилежного ніхто із звинувачуючих Бандеру в антисемітизмі та участі в Шоа ще досі не надав. Твердження четверте. Бандера у відсутності популярності і значущості не становив небезпеки для СРСР. І лише його вбивство за розпорядженням Хрущова зробило його героєм та мучеником. У розвиток цього постулату висловлюється думка, що якби Бандера був лідером українського опору та головним символом боротьби з Москвою, його знищили б ще задовго до 1959 року. І тому, ймовірніше, протилежне. Степан Бандера своєю діяльністю вносив більше розколу і послаблював визвольний рух українців. Ці твердження повністю спростовуються нещодавно розсекреченими Службою зовнішньої розвідки України архівами КДБ. Один з розсекречених документів свідчить про організацію операції з кодовою назвою «Овод» з підготовки та закидання в район міста Берліна спецгрупи чисельністю 5-7 осіб, до яких планувалося додати ще одного агента-німця, що був знайомий з місцевістю та мав зв'язки серед місцевого населення. Групі цій надавалася радіостанція, радист та готівка в сумі 30 тисяч марок. Половина групи повинна була легалізуватись, а інша половина залишатись на нелегальному становищі для здійснення єдиного свого завдання – вбивства Степана Бандери. Закидання групи планувалося з повітря. Найголовніше, цей документ датований 10 листопада 1944 року. Тобто лідер ОУНБ був настільки небезпечним для СРСР, що для його ліквідації під час Другої світової війни виділялися спецзасоби, люди, ресурси. Також цікаво, що в тій ж самій папці зберігалися документи, датовані 1940 і 41 роками стосовно Степана Бандери, в яких вказувалося, що в січні 1940 року Бандера вів переговори з італійським урядом про отримання зброї та перекидання її в Україну. Там також знаходиться документ, що є фамільним древом Бандери. Вся пікантність у маркуванні. В документі було зазначено, хто з родичів заарештований, хто помер або вбитий, хто виселений. Дуже важливе зауваження. Якщо Степан Бандера, як стверджується його критиками, дійсно зносив розкол і послаблював визвольний рух українців, то Москва повинна була берегти Бандеру як свій самий безцінний кадр і всіляко допомагати йому розколювати цей рух, а не вбивати його, підштовхнувши таким чином українців до згуртування та усунення протиріч. Твердження четверте. Бандера був тираном та диктатором. Цікаво, в чому ж ця диктатура виявлялася? В усуненні конкурентів, у забороні політичних партій, в етнічних чищеннях? А чи створював він концтабори для своїх політичних супротивників? Кон'юнктив тут не працює.
Твердження слідуюче. 5. Бандера вкрав гроші Абвера. Це звинувачення побічно підтверджує, що Степан Бандера взаємодіяв саме із Абвером. Але треба сказати, що Абвер з німецькою акуратністю ставився до внутрішніх зловживань. Ну, як приклад, офіцер Абвера Оскар Шиндлер, так, це той самий відомий праведник народів світу. Так от, він був відправлений Абвером до Туреччини для розслідування там фінансових махінацій офіцерів розвідувального відомства Рейху. Якби фінансове зловживання Бандери справді мало місце, то документи щодо їх розслідування неодмінно з'явилися. Якщо не після 20 липня 1944 року, то на Нюрнберзькому трибуналі, де справа Абвера пильно розглядалась. Твердження 6. Бандера сидів майже у курортних умовах в нацистських тюрмах та концтаборі. На жаль, цей міф радянського агітпропу про те, що перебування Бандери в блоці Целенбау концтабору Заксенхаузен був чимось на зразок курорту, з ентузіазмом продовжують поширювати як путінські пропагандисти, так і представники так званої російської ліберальної опозиції. На кшталт історика Марка Солоня. Уважно вивчивши умови утримання, долі інших в'язнів цього блоку, наприклад, головного коменданта армії Крайової Стефана Ровецька та одного з лідерів ОУН-М Олега Ольжича, та долі рідних братів Степана Бандери, можна зрозуміти реальну ситуацію. Для наочності я наведу відомості про долю його родичів. Андрій Бандера, активний прихильник Західноукраїнської Народної Республіки, капелан Української Галицької армії, за вироком трибуналу НКВС був розстріляний. За іншими відомостями розіп'ятий, оскільки він був священником Української греко-католицької церкви 10 липня 1941 року. Брат Степана Бандери Олександр 22 липня 1942 року був ув'язнений до концтабору Аушвіц, де загинув від тортур, можливо, наглядачів Фольксдойче. Тіло його спалили в крематорії. Брата Василя заарештовано у вересні 1941 року і тривалий час утримували у в'язницях. А в липні 1942 року його було доставлено до концтабору Аушвіц, де він і загинув, можливо, забитий до смерті. Далі, сестра Володимира, засуджена у 1946 році в СРСР на 10 років виправно-трудових таборів та 5 років позбавлення прав з конфіскацією майна. 6 її дітей було віддано до притулки. Сестра Марта Марія з травня 1941 по березень 1960 перебувала в ув'язненні, в'язниці, табор та спецпоселення Красноярського краю. Навіть після звільнення не мала права повернутися до України. Сестра Оксана з травня 41 по лютий 1960 теж перебувала у в'язниці, таборах та спецпоселеннях Красноярського краю. Навіть після звільнення теж не мала права повернутися до України. Наступне твердження. 7. Бандера співпрацював із фашистами-нацистами. Я міркую, що я був одним із тих, хто змусив спільноту називати речі своїми іменами. Бо фашистами фактично були лише політичні прихильники Муссоліні. Гітлер та його політичні прихильники були нацистами. І ті, і інші, я це підкреслю, і віокремлю, були лівими. В одній із дискусій мені заперечили, що УНБ теж була лівосоціалістичною партією, і, мовляв, Бандера та Стецько теж ліві. На що я, паруючи заперечив. Так, спочатку вони були лівими, але ставши на шлях боротьби з червоними та коричневими соціалістами, Бандера і особливо Стецько приєдналися до правих консерваторів. Цікаву інформацію ми отримуємо, вивчивши коло тих, з ким Бандера, а також інші члени ОУНБ контактували та співпрацювали у Німеччині. І, як з'ясовується, переважно це були чини Абверу та Вермахту. А ці організації, треба сказати, не тільки не визнані злочинними, як, наприклад, СС, СД, Гестапо, але й брали активну участь в антигітлерівських заколотах. Наприклад, Ервін Лахаузен фон Вівремонт,
австрійський аристократ, під час Першої світової війни служив в Австро-Угорській армії. Як офіцер австрійської контррозвідки він перейшов служити в Абвер після приєднання Австрії до Німецького рейху. В Абвері генерал-майор Лахаузен обіймав посаду начальника другого відділу Абвер і був одним з найближчих однодумців адмірала Вільгельма Канаріса у справі усунення від влади Гітлера. Безпосередній учасник кількох антигітлерівських заколотів, включаючи заколот 20 липня 1944 року. У підпорядкуванні Лахаузена знаходився полк, а надалі дивізія Бранденбург-800, до складу якого саме входив батальйон Нахтіхаль, який складався з українців, а українським командиром батальйону був якраз Роман Шухевич. Ервін Лахаузен уникнув репресій гестапо лише тому, що з 1943 року він перебував на Східному фронті. Після війни він був одним із головних свідків звинувачення на Нюрнберзькому трибуналі. Важливо зауважити, що, як свідчать нещодавно розкриті архіви ЦРУ, підготовка та задіяння батальйонів Нахтіхаль та Роланд здійснювалося Абвером у повній таємниці не тільки від СС та СД, але навіть від партії, від НСДАП. Головне, Бандера не прагнув анексії чужих територій, як це робив союзник нацистської Німеччини Сталінський СРСР. Прагненням Бандери була незалежність України, до якої, що цікаво, Абвер та Вермахт ставились прихильно. Існують документи, які свідчать про те, що німецькі армійські офіцери попередили УНБ про репресії, що планувалися СД і Гестапо щодо керівництва організації у відповідь на проголошення незалежності України 30 червня 1941 року. Наступне твердження. Українці мали злочинців Бандеру та Шухевича, а у росіян це Сталін. Чи є правомірним порівняння Сталіна, керівника СРСР, особисто відповідального за смерті мільйонів людей, творця безпрецедентної в історії системи концтаборів, я маю на увазі ГУЛАГ, одного з призвідників Другої світової війни, який захопив більшу частину Європи, та борців за виживання власного народу, в'язнів тюрем і концтаборів Степана Бандери та Романа Шухевича. Питання це риторичне. Подібні порівняння говорять про історичну безграмотність російських балакунів, які лише нещодавно намагалися домовитися з путінською владою і зараз продовжують грати за путінськими правилами. В одній зі своїх книг, розповідаючи про героїв єврейського національного руху за незалежність, я провів паралелі між Степаном Бандерою та сіоністом Авраамом Штерном. Зараз вкажу. Наприклад, Степан Бандера ніколи не був громадянином України, а Авраам Штерн ніколи не був громадянином Ізраїлю. Бандера брав участь у терористичних акціях проти гнобителів українського народу, а Штерн в актах терору проти гнобителів єврейського. Степан Бандера взаємодіяв із нацистами для порятунку українського народу, а Авраам Штерн для порятунку єврейського народу. Бандеру вбили радянські імперці, а Штерна вбили британські імперці. Степан Бандера боровся за свободу України від Московії, яка сотні років не давала незалежності українському народу. А Авраам Штерн боровся за незалежність Ізраїлю від Британії, яка порушила свої зобов'язання щодо отриманого мандату на Палестину. На честь Авраама Штерна були названі населений пункт Кохав-Яїр, в перекладі це означає «зірка до Яїра», заснований у 1981 році, вулиці в Тель-Авіві, на якій він був вбитий, та в інших містах Ізраїлю. Тож чому не назвати в Україні вулиці та проспекти ім'ям Степана Бандери? Я погоджуюсь, що не варто робити із Степана Бандери або будь-якого іншого лідера національно-визвольного руху білого та пухнастого, святого та непогрішного янгола. Вони всі були людьми із своїми слабкостями, помилками та ілюзіями, поряд із принципами та стійкістю. Але вкрай важливо усвідомити, що герої однієї нації можуть вважатися і бути антигероями для іншої нації. Наприклад, Юзеф Пілсудський – антигерой для українців, Авраам Штерн, Менахем Бегін, Іцхак Шамір – антигерої для Великобританії.
Степан Бандера – антигерой для Польщі. Але для розуміння кожної історичної особистості, кожної історичної події нам необхідно бачити всю картину цілком, а не окремі її фрагменти. Інакше наше уявлення буде спотвореним, одностороннім і урізаним. Так, Степан Бандера став в останні 10 років одним із важливіших символів стійкої боротьби українців різного етнічного походження за життя та свободу. Тому в той час, коли російська військова машина прагне знищити Україну та українську націю, спроби зруйнувати цей символ опору геноциду, зводячи найчастіше надумані та необґрунтовані нічим звинувачення щодо Степана Бандери, призводять до споконвічного питання «Кі подасть?» Кому це вигідно? Дякую за увагу. До побачення.